папуга та лисиця. Папуга звила гніздо на дереві в пустелі і знесла яєчка. Побачила лисиця та й каже: «Агей, папуго, кинь мені одне яєчко, бо як не кинеш, тебе саму з'їм». Бідолашна папуга не знала, що лисиця не вміє лазити по деревах, і злякалася: «Краще вже нехай моє яєчко з'їсть, ніж мене саму», – подумала вона і кинула лисиці яєчко. Лисиця з'їла, а на ранок знову прийшла, злякалася папуга і цього разу віддала ще одне яєчко. Так лисиця щодня з'їдала по одному яєчку. Сидить папуга й плаче. Коли це прилітає ворона і питає: «Чого ти, папуго, плачеш?» А та й відповідає: «Як же мені, сестренько, не плакати? Щодня я несу одне яєчко, сподіваючись вивести пташенят». І щодня приходить лисиця і з'їдає його, бо якщо я не віддам яєчко, то вона з'їсть мене саму, і я ніяк не можу вивести пташеняток. А ворона їй каже: «Навіщо ти кидаєш лисиці яєчка? Вона ж не вміє лазити по деревах. Якщо вона й сьогодні прийде, не давай нічого, а добряче викажи їй. Коли ж вона запитає, хто тебе навчив, відповіси, подруга ворона». Лисиця, якій припало до смаку яєчка папуги, прийшла, звісно, й наступного дня. «Як ся маєш, папуго?» – запитала вона. Папуга промовчала. «Кинь яєчко, папуго!» – гукнула лисиця. «Нічого я тобі не дам і не сподівайся!» – озвалася папуга. «Лізь сама на дерево!» «Хто ж це тебе навчив?» – запитала лисиця. «Моя подруга ворона!» – отказала папуга. «Сливай же, воронько», подумала лисиця, «ось я тобі віддячу». Та й пішла, іде, аж бачить, летить угорі ворона, ледь-ледь крилами махає. Лисиця непомітно лягла, прикинувшись мертвою, а ворона літала, літала. Коли це глиб, лежить лисиця, і вивалила язик. Устилась ворона на землю і, ну, нищечком скрадатися до лисиці, а тоді вже й на голову сіла та й дзьоб у язик. А лисиця схопила її в зуби, ворона й мовила: «Чи лисиці, постривай, я тобі скажу щось, а тоді вже їж мене, смачніше буде». Гаразд, погодилася лисиця, чому б не послухати, кажи: «Перш ніж мене з'їсти, перейди в мою віру». «Як же це перейти?» — запитала лисиця. «Скажи тричі кар-кар, пані ворона, от і перейдеш». Спробувала лисиця каркнути раз, другий раз, а ворона й вилетіла з рота. От так ворона обдурила лисицю.